У Житомирі та області дедалі більше дітей приходить у спорт. У новостворених об'єднаних територіальних громадах створюються команди та відкриваються спортивні секції. Водночас є фактори, котрі гальмують розвиток спорту на Житомирщині. Батьки почали більше звертати увагу на спортивний розвиток дітей. І, наприклад, якщо ми говоримо про групи дітей народження 2013 навіть року, у нас вже є група 2013 року, там досить багато дітей, ми були здивовані. Група 12-го року дітей народження теж досить велика, 11-го року. Дітей приходить більше, але сьогодні складнощі в державі в цілому, коли дорослі від'їжджають. Оце є проблема номер один. Для нас проблема зберегти команди дорослі. Але, слава Богу, серед дітей поки що питань немає. Футболом займається велика кількість дітей, і дівчаток, і хлопців. Невеличкі населені пункти і нові команди, фактично, на базі новостворених об'єднаних територіальних громад, починають брати участь. Наприклад, хотів би відмітити команди Глибочиця, де створена нова ОТГ і нова громада, фактично. І сьогодні команда 12 років бере участь вперше в чемпіонаті області. І таких команд, і Коростишів, Черняхів, Селянщина, буквально села беруть участь в чемпіонаті області. Нові керівники громад новостворених мають фактично можливість в зв'язку з децентралізацією, беруть на роботу тренерів, викладачів, і сьогодні ці їхні вже перші новостворені команди беруть участь в перших своїх турнірах. Поки наша інфраструктура бажає кращого, але на сьогодні строїться сучасний стадіон у нас, стадіон «Спартак». Надіємося, що в експлуатацію здадуть чим скоріше і основне поле, і запасне, і іскусственне. Роботи на стадіоні «Спартак», самі такі головні важкі роботи вже зроблені. До листопада місяця ми точно будемо зі штучними полями. Частина наших дітей груп займається на військовому інституті. Частково ми займаємося у нас на стадіоні «Спартак». У нас залишилось одне штучне поле розміром 50×22. Ми будемо тренуватися і в шкільних залах загальноосвітніх шкіл міста Житомира, і тренуємося на майданчиках, які побудовані на територіях шкіл. В принципі, так, нам не вистачає великих полів, стандартних полів, але всі ми розуміємо, що потрібен час для реконструкції центрального поля нашого стадіону, і ми чекаємо, коли це все відбудеться. В принципі, діти не залишились без тренувального процесу, ми ці питання разом спільно з громадськістю футбольного міста Житомира ми їх вирішили. Є тренера, нікуди їх устроїти, вони хочуть працювати, тому що немає грошей для того, щоб тренера отримали. Молоді тренера, які виховані з юного, вони були вже в Італії, в Польщі, в Ізраїлі. Вони повернулися, хочуть працювати вдома. Ми не маємо ні одної пари стандартних ворот, которые предназначены для хоккея на траве. Это площадка 20×40, она предназначена для такого уровня детей, которые до 12 лет играют. Мы, на самом деле, самая обычная спортивная школа, яких много в Украине. На жаль, у нас немає своей базы навчальної для игровых видов спорта. Да, поскольку мы являемся підпорядкуванням у нас управлінь, зараз уже департамент освіти, то нам надаються зали безкоштовно, за домовленістю. Є директори, які нас не пускають там. Скажімо так, свій навчальний процес. Тренерів, звичайно, не вистачає, але ми зараз теж хочемо на базі нашого державного педагогічного університету, там є відділення спорту, яке готує тренерів, яка вчителів тренерів фізкультури. Ми зараз спільно з Федерацією футболу Житомирської області хочемо проводити семінари. Ми це вже робимо, навчання для наших молодих тренерів, для того, щоб залучати молодь, давати їм досвід, давати їм можливість працювати з дітьми і рости як тренеру. Люди, знаєте, ж на місці не сидять. Зарплата тренера – це таке умовно, скажімо так, одиниця. Тому молодих спеціалістів в спорті не так багато. Сьогодні йде реорганізація, переформатування самих шкіл. Я думаю, треба трішечки часу. Водночас спортсмени та команди області гідно представляють регіон на змаганнях всеукраїнського, європейського та світового рівнів. Світлана Самідик, Лада Швенко, Тетяна Белік, телеканал СК1.